Нацгвардійці Вінниччини завжди у бойовій готовності. Відмінний вишкіл, забезпечення, військову практику вони отримують у військовій частині 3028 у Калинівці. Тут за останні декілька років на 80% оновили автопарк. Уся техніка українського виробництва та не поступається імпортним аналогам. До прикладу, бронемашина «Варта». Цей звір може пройти будь-де, захищений, оснащений та небезпечний для противника. У нього є защита від проникновення в середину, дополнительні засови на дверях, система пожежотушення, вентиляція при хіматаках. Ця бронемашина чудово себе зарекомендувала в зоні проведення операції об'єднаних сил. Так само, як і військові, котрі пройшли навчання саме в цій військовій частині. А все завдяки тренуванням, зокрема, зі стрільби, котрі тут проводять двічі на тиждень. На таких майданчиках хлопці до автоматизму відпрацьовують усі команди, щоб в умовах війни не розгубитися. Ціль! Перший номер проблема. Проблема! Держу! З автоматом Калашнікова військові відпрацьовують зачистку населеного пункту. Військовослужбовець, який йде в першій двойці, який йде першим, він веде вогонь, закінчуються в нього боєприпаси, він говорить проблема і уходить назад. А той, хто ззаді другий йде, він його страхує. Ну а затрачену енергію на тренуваннях нацгвардійці поповнюють ситним обідом. В їдальні їм пропонують страви на вибір та ретельно рахують калорії. У нас є дві перші страви і дві другі страви. На вибір військовослужбовців, що їм більше подобається. Уся програма підготовки спрямована на те, аби зі звичайного хлопця зробити універсального солдата, сучасного козака-захисника. Він має бути морально стійким, фізично розвинутим також, бути патріотично налаштованим. Сьогодні військові з цієї частини охороняють кордони нашої держави та завжди готові дати відсіч противнику. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».